Фармадол – таблетки від головного болю. Хочу я розпочати цю ефірну годину із інтерв'ю, точніше з аналізу інтерв'ю головного розвідника України Кирила Буданова, РБК «Україна». Він розповідав про те, що ми підходимо до знакової битви для новітньої історії України. Це одна із основних заяв, яка пролунала, але я зараз коротко вам розкажу і переповім, про що йшлося саме у цьому інтерв'ю, тому що дуже цікаво і дуже важливо це знати. Кирило Буданов заявив, що вийти на межі 1991 року цілком досяжне завдання цього року. Ну, тобто вже в цьому році, ймовірно, дійсно буде перемога України і перемога України до кордонів 91-го року. Якщо взяти футбольну аналогію, то зараз ми десь на 72-75 хвилині так званого матчу. Ну і у разі повернення Криму ядерного удару не буде. Це відсилання до наших західних партнерів, тому що дійсно більшість з них ще побоюється, що коли Збройні сили України зайдуть на півострів, то, ймовірно, Путін прийде до того, що захоче використати ядерну зброю. Але ось Кирило Буданов запевняє, що ні, цього не станеться. Ну і заявив, що взагалі реакція керівництва Росії, Шойгу, Герасимова, того самого Путіна, вона може бути для них болісною, але терпимо. Дійсно, їхня пропагандистська машина дуже потужно працює, і те, що в них вже є сценарії програшу Росії, що вони будуть це подавати перемогою, начебто скажуть, що ну ми вже всіх там нацистів перемогли, Україну демілітаризували, але ж насправді ми то знаємо, що це все буде не так. Ну і з приводу Бахмута, чому вони зараз так стоять, вперлися і намагаються штурмувати, і хоч щось там робити, мати бодай якісь успіхи, говорить Буданов, що Бахмут це єдине, скажімо так, місце, де величезними втратами вони мають певний тактичний успіх, тому що якщо вони зараз будуть намагатися йти на якісь інші ділянки фронту, то, звісно, у них там нічого не вийде. Тому вони хочуть добити Бахмут, начебто, для того, аби показати і дати своєму населенню хоча б якусь перемогу. В середньому на місяць Росія мобілізує 20 тисяч осіб. Ось таку оцінку дав Буданов. Будемо про це говорити далі з нашим військовим експертом. Жодна людина не може сказати, яка мета цієї так званої спецоперації, бо її вже не існує. А з приводу ракетних ударів, чому їх немає, то, за словами Кирила Буданова, Росія акумулює ракети для зриву нашої наступальної операції. Мовляв, ось ті запаси, які вони зараз готують, вони будуть використовувати тоді, коли ми розпочнемо контрнаступ і будуть саме бити по скупченню наших сил. Станом на зараз Китай не передав жодного патрона Російській Федерації. Ну, ось це основні такі тези із цього інтерв'ю, про що дійсно важливо знати. Але я хочу додати про те, що пропагандисти готуються не лише до того, як будуть висвітлювати ось цей так званий жест доброї волі, коли будуть тікати із нашого Криму, коли будуть відступати із інших територій України. Вони, звісно, що скажуть, що це так і надо було, але висвітлюють вони і готують росіян також до того, що кількість якихось невідомих літальних апаратів будуть частіше з'являтися на так званій території Російської Федерації. Давайте послухаємо. Будет ли контрнаступление? Будет. На что обратить основное внимание, я могу точно сказать, на большое количество беспилотных летательных аппаратов, причем с дальностью до 1000 километров, которым они будут пытаться поразить цели не только там на переднем крае и в районе боевых действий, а также по всем нашим основным административным территориальным центрам, ну и так далее, и тому подобное. Хотя мы сегодня видим, что толком ни один беспилотник не долетел. Это тоже заслуга в том, что вовремя сделали выводы, провели анализ, и они туда не долетают. Как не долетают? Да, ну если грубо сказать, это система РЭП совокупно с системой ПВО, да? А как оно работает, наверное, здесь рассказывать не надо. Но оно же работает. Работает. Поэтому то, что он говорит там про многоэшелонированность, насыщенность войсками, это все правильно. Но есть ключевой момент. Я скрывать не буду, я разговаривал с передним краем, с нашими людьми. И самое главное, я понимаю, когда я разговариваю с уровнем, к примеру, командира полка, это человек, который живет в окопе на переднем крае, у меня есть уверенность, что у нас все получится. Да, в каком-то месте где-то кто-то куда-то может вклиниться. Почему это не критично? Категорически не критично. Но это, может быть, даже так и надо, потому что...
сподіваюся, якщо щось ми там зробимо, якісь будуть успіхи з нашої сторони, то ось ви чуєте, вже говорять пропагандисти, що це так і надо. Ось так вони подають перемоги Збройних сил України, що якщо ми дійсно їх всіх виженемо з нашої території, то вони так само скажуть своїм росіянам, ну, то ми ж за цього і хотіли, ми ось за це і боролися, для того, аби ми вийшли з усіх територій. Ну, у них вже дійсно методички написані для того, як подавати капітуляцію, вони готують вже до цього населення. Ну, і з приводу безпілотників пропоную дослухати, як Скабєєва реагує на ось ці невідомі літальні апарати. Тому що сьогодні, якщо противник попрет туди всіми своїми основними силами, то для нас ключовою задачею, звісно, це сили уничтожити. А після цього вже треба подумати про применення своїх ударних наступальних группировок. Йдемо до перемоги. Что касается беспилотников украинских, каждый день практически раз-два в неделю так точно приходят тревожные сообщения на тему того, что их то ли сбивают, то ли они падают, в итоге не разорвавшись на территории Российской Федерации, даже не на новых территориях, на территориях исторических в том числе. Накануне министр обороны Российской Федерации Шойгу говорит о том, что мы понимаем угрозу, проводил как раз спецсовещание на тему радиоэлектронной борьбы.